Ви знаходитесь на каналі Люда, село і люди. Добрий день. Хочу вам показати, яка в мене є дорожка. Гарна. Це мені кума Віра принесла сюди мою хатину, музейчик мій такий, яку дочка придумала, і ми зробили. Дивіться, яка гарна ряднина, дорожка. Подивіться, які узори. Виткана така. Це один бік, а це ось зараз покажу вам на цій стороні. Другий бік. Так. Ось. Бачите, така ниточка. Це різали такі полосочки. Брали на верстат основу. Заправляли і отакі полосочки різали, і такими оце ткали таку красоту. На те время була це красота. Зараз купиш, що хочеш, сучасне, але це наші робили бабусі, батьки, отаку красоту. Ось у мене є вишити такий ковірчик. Хочу про нього трошки розказати. Ось у 1987 році його вишивала моя свекруха Бровіцька Раїса Олександрівна. Вона була 25-го году народження. І оце вона в 87-му році вишила оцей коврик. Таким маленьким хрестиком. І ми його сюди забрали, в цю нашу хатину, і почепили на стіні. Це нам як пам'ятка. В 87-му році вона вишивала. Бровіцька Раїса Олександрівна. Красота яка? Красота.